Далі інформація про ще одну подію у нашому випуску. На Закарпатті правоохоронці вручили підозру фігурантам справи щодо розкрадання грошей, виділених на облаштування приймального відділення для хворих на COVID-19. Йдеться про компанію, наближену до колишнього глави регіону, а нині глави обласної ради Олексія Петрова. Про це пише у телеграм-каналі Віталій Глагола. Провадження стосується розкрадання державних коштів, виділених на велике будівництво приймального відділення для хворих Тячівської районної лікарні, викрила Служба безпеки України на Закарпатті. Слідство переконує, що після перемоги у тендері на понад 10 мільйонів гривень місцева будівельна компанія частину цих коштів привласнила, пише журналіст. Зокрема, після укладення договору у вересні 2020 року фірма-підрядник отримала частину коштів для проведення будівельних робіт. Згідно з проектом, передбачалося перепланування одного із корпусів під відділення для прийому хворих на ковід. Встановлено, що підрядник систематично вносив до актів виконаних робіт недостовірні дані про їх обсяг та вартість, а деякі з них були виконані лише на папері. Судова експертиза, яка була проведена у межах кримінального провадження, підтвердила розтрату державних коштів на суму понад 1,5 мільйона гривень. У межах кримінального провадження, розпочатого за частиною 5 статті 191 та частини 1 статті 366, оголошено про підозру директору фірми-підрядника. Глагола з посиланням на джерела у правоохоронних органах пише, фігурантом справи є директор проектно-будівельної компанії «Євробут», яку пов'язують ЗАГС з главою Закарпатської ОДА Олексієм Петровим.